Інфекційне відділення Зарічненської райлікарні. Тут шпиталізовані 14 учнів місцевої гімназії, які отруїлися харчами в шкільній їдальні. Ще четверо дітей лікуються вдома. Перші хворі з'явилися у понеділок. В половини маленьких пацієнтів отруєння було середньої тяжкості. В них відмічалися болі в животі, багаторазове блювання, потім приєдналися рідкий стілець, звичайно. От така картина. В декого з них проявлялася підвищена температура, вище норми. Тут 37,5-38. Загалом у Зарічненській гімназії навчаються 600 дітей. Обідають вони в три черги. Того дня в меню були салат, пампушки з медом, картопляне пюре та варене яйце. Саме останню справу в педагоги вважають сумнівною. Водночас вони переконують, технологічний процес приготування їжі дотримується. Сертифікати на продукти в нормі, та й постачальник раніше не підводив. Заклад продовжує працювати, але їдальню закрили на карантин. То разом харчувалося 8 класів, але захворіли тільки дітки перших класів. В чому причина, поки що важко сказати. Тільки дітки перших класів. І всіх перших, всіх трьох перших класів. Випадки А, Б і В класу. А дітки, які поруч сиділи других і третіх класів, поки що ніяких ознак хвороб немає. Санепідеміологи відібрали проби всіх наявних продуктів. До кінця доби вони знатимуть джерело кишкової інфекції. Фахівці сумніваються, що збудника хвороби до школи міг хтось принести. Симптоми не такі. І так швидко воно не могло бути. Треба, поки харчове отруєння. А що, чим воно визнано? Оце наша задача, щоб прервати цю ціпь, щоб ці продукти виявити. І ми над тим стараємося. У нас підтримка обласної лабораторного центру, сусіди наші допомагають. Експертам потрібен час для опрацювання результатів досліджень, тому висновки стосовно причин отруєння вони озвучать в суботу. Володимир Струс, інформаційна програма «День».